Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про фестиваль дитячих театрів «Імпреза над Дніпром». В нашій студії директор Дніпровського академічного театру драми та комедії Сергій Мазаний та голова правління громадської організації «Яскрава країна» і директорка фестивалю Ольга Обласова. Сергій Мазаний, директор Дніпровського академічного театру драми та комедії, має дві вищі освіти. Три роки організовував закордонні гастролі оперного театру, співавтор фестивалю «Феєрія Дніпра». Улюблена страва – торт «Наполеон». Хобі – спів. Ольга Обласова, голова правління ГО «Яскрава країна», доцентка кафедри реклами та зв'язків із громадськістю Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. Має науковий ступінь, кандидатка історичних наук, авторка навчально-методичних семінарів та практикумів для освітян, авторка та організаторка фестивалів конкурсів з вокального, хореографічного, циркового мистецтва та народної творчості в різних містах України. Хобі – випічка, живопис, подорожі. Улюблені страви – кава та національна їжа різних країн. Ольго, Сергію, вітаю вас в нашій студії. Вітаємо. Тож, вже завтра, 28 травня, у Дніпрі відбудеться перший всеукраїнський відкритий фестиваль театрального мистецтва аматорських дитячих та молодіжних колективів «Імпреза над Дніпром», присвячений 30-й річниці Незалежності України та Міжнародному дню захисту дітей. Як взагалі з'явилась ідея організації ось цього фестивалю? Хто саме є організатором? Не лише громадська організація «Яскрава країна», драміком і палац студентів ДНУ. Тобто всі ось так об'єдналися на шляху до єдиної цілі, так? Дякую. От мені здається, що коли гарна ідея, а потім вона ще й підтримується цікавими, гарними людьми, то от і виходить, і я сподіваюся, у нас вийде гарний проєкт. Я прийшла з цієї ідеї до Сергія Володимировича, розказала, що дитяча аматорська творчість є неперевершена така ланка творчості дітей. І якщо ми дамо можливість дітям виступити на професійній сцені театру, то десь ми підштовхнемо їх і розправити крилля, відчути себе не тільки професійними акторами, а і громадянами нашої країни. І Сергій Володимирович відразу підтримав, підключився, так само, як підключився і наш університетський палац студентів ДНУ, тому що це теж заклад з багатющою історією студентських театральних фестивалів. І от в такому, як зараз прийнято говорити, в такій колаборації і творчих людей, і творчих закладів, ми робимо те, що… Рахуємо вже години до початку. З'явився задум, напевно, ще десь рік тому, так? Насправді він з'явився ще пізніше, ще раніше. Але просто, от знаєте, як будь-які ідеї, коли вони носяться в повітрі, це добре. А потім, коли з'являються однодумці, люди, які хочуть втілити в життя, тоді це стає ще краще. Ми проводили фестиваль і 5 років започаткували подібний фестиваль такого ж формату дитячих аматорських театральних колективів «Імпреза над Латорицею» в місті Мукачево, на базі драматичного Мукачевського театру. І завжди мріяли, щоб не тільки до Мукачева приїжджали театральні колективи, з усієї України. Да. Але вони могли би приїхати і до Дніпра. І от нарешті ця ідея завтра буде реалізована, і ми маємо надію, що згодом ми пов'яжемо ці два фестивалі, тобто от ми насправді зробимо те, що там вважається, там ми об'єднуємо, ми зшиваємо Україну.
Ми з Сергієм, до речі, зустрічались кілька місяців тому. Він розповідав, як змінюється Драмікум, яким він стає сучасним, які є ідеї для втілення. Мені здається, ось цей фестиваль, він також, так би мовити, на шляху змін Драмікуму. Так, да, я теж вдячний пані Озі, що саме, мабуть, знаєте, там в небі десь є якісь ефірні історії, які пов'язують дороги і пов'язують тих людей, які мислять і мають намір в одному напрямку. Тому, коли я почув про цю ідею, хочу сказати, що я теж про це думав. Не кажу, що я цього, скажімо, да, я про це думав багато років. А тут, коли все так склалося, що є вже команда, яка готова, і з досвідом команда, яка готова долучитися до цього проєкту, ми як партнер, як театр, з задоволенням команда Драмікому для цього робить все можливе. І, звичайно, що тут так склалося дуже влучно, що це Міжнародний день захисту дітей, що це 30-річчя незалежності України. Це такий початок, ну, на мій погляд, такий гарний старт. Я чомусь навіть не сумніваюся, що цей початок буде мати продовження. Дуже важливу справу, на мій погляд, ми робимо сьогодні, яка з роками нам відгукнеться, тому що ми говоримо про дітей, а діти – це наше майбутнє. І з цим досвідом, з цим меседжем, з цією енергією вони підуть в життя, вони будуть будувати країну, будувати її культурною, цивілізованою, сильною. Тому, звичайно, сьогодні ми повинні зробити все, щоб наші діти долучалися до театрального мистецтва, до будь-якого мистецтва. В даному випадку ми говоримо про театр, да? Але театр – це теж сублімація мистецтв, це синтетичне мистецтво, тут багато всього. Я пишаюся і радію з того, що з завтрашнього дня фактично ми вже зможемо сказати, що у нас відбувся, початок першого всеукраїнського театрального дитячого фестивалю. Я також хочу подякувати і вам, пані Ольго, за ідею, за організацію. Я хочу подякувати голові Дніпропетровської обласної ради Миколу Кошику, який теж нас підтримав. Багата команда людей, яких зараз не видно, які зараз не з нами, але вони зараз, знаєте, і вчора до пізнього до раннього ранку, як це так можна сказати, да, працювали і працюють, і ще сьогодні всю ніч будуть працювати. Тому це велика кількість людей, які заряджені на одну ідею, заряджені цією ідеєю, да, працюють. І я думаю, що все у нас вийде добре. Хочу також попросити всіх дотримуватися карантинних норм. Будь ласка, не нехтуйте і засобами індивідуального захисту, і санітайзери, які будуть у нас в театрі. Слухайте, будь ласка, це дітей, да, батьків, які будуть на цьому фестивалі, колективів, керівників колективів, щоб, ну, слухали адміністраторів, які там кожен час надягають, будь ласка, маску, виховують, да, говорять з ними. Тому це дуже важливо, здоров'я понад усе. І дай Боже вперед, я впевнений, що все у нас буде добре. Звісно, все буде добре. До того ж, у вас місія дуже добра. Да, ми в цьому не сумніваємось. Так, а я хочу сказати, що театральний фестиваль, він виховує і глядацьку культуру тих юних глядачів, які ми запросили на вистави. До речі, всі вистави проходять безкоштовно. Ми запросили дітей абсолютно різних соціальних категорій і навчальних закладів, і діточок з інвалідністю. До речі, в нас одна з вистав представлена саме інклюзивним театром. Дітей з інвалідністю, але це справжнє мистецтво, і ми хочемо, щоб ми достукалися до сердець і будемо запрошувати на ці вистави. Тому що ми формуємо з одного боку глядацьку культуру, тобто привчаємо дітей ходити до театру. З іншого боку, ми даємо можливість дітям-аматорам виступати на професійній сцені. Абсолютно. Тобто з ними завжди надихає. Да. Абсолютно. Ми розуміємо абсолютно, що більшість дітей, які завтра до нас приїдуть, а це 10 театрів з різних регіонів України, вони підготували для нас 13 вистав. 14-та вистава йде поза конкурсною.
І ще тільки вчора ми отримали остаточну згоду, що вперше в рамках саме нашого фестивалю до нас, як дарунок дітям, приїжджає перший пересувний театр «Ляльок» «Равлик». Він привозить українські переспиви. Це така вистава, дуже яскрава, дуже музична, за мотивами українських народних пісень. Тож і в парку Шевченка, і в яхт-клубі «Січ» в ці вихідні оцей театр «Равлик» буде дарувати ще і своє мистецтво от такого пересувного лялькового театру. Так от я хочу сказати, що ми переконані і розуміємо, що не всі діти, учасники аматорських театральних колективів, будуть професійними акторами. Звичайно. Але те, що вони зараз займаються в своїх театральних студіях, в своїх там навіть гуртках, це обов'язково дасться в знаки, коли вони виростуть. Бо вони вже мають виховання. Виховання сценою, виховання високою драматургією, виховання тим, що вони працюють в колективі. І, ну, по великому рахунку, театр – це є та школа, яка їх виховує як громадянина. Так, згодна з вами, це дуже важливий такий досвід, який отримують діти. А ви сказали, що до вас приїдуть 10 провідних дитячих молодіжних театральних колективів з усієї України. Скільки театральних колективів буде саме з Дніпра? Колективи, звичайно, у нас є з області, це Новомосковськ, Синельниково, колективи з Дніпра, колективи з Запоріжжя, колективи з Харкова. Я хочу сказати, що, по-перше, в нас був відбірковий певний тур, відеовідбір. Яким чином він відбувався? Наші асистенти режисера переглядали відеофрагменти або вистави. Звичайно, що ми звертали, перш за все, увагу на рівень, на проблематику і тематику вистав. Ми підкреслюємо, що всі конкурсні вистави в нас відбуваються українською мовою. І ми би хотіли, і ми спробували це втілити в життя, представити на конкурс абсолютно різножанрові вистави. Від мюзиклів, обрядових театральних дій, моновистави, драматичні, казкові. Тобто ми постаралися палітру театрального мистецтва представити. І ще цікаво, що, вибачте, ще такий маленький нюанс, що саме театр, пересувний театр, він із Києва, і це перший його візит за межі Київської області. Тобто це така, знаєте, для нас приємна історія. Равлик. Це для нас приємна історія, що саме Дніпровський регіон буде для них таким першим таким виходом на загал, на таку публіку. Це нас дуже тішить, і саме в нашому фестивалі, ну, це прекрасно. Це дуже гарна подія. А скажіть, будь ласка, діти якого віку будуть представляти саме ці вистави на фестивалі? В нас дітки від 6 рочків до 16, це саме в категорії дитячі театри. І в нас є один студентський театр «Маски», це студентський театр Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Ну, це студенти. І є молодь навчальних закладів з Новомосковська, це театр «Муравейник». До речі, я пишаюся, що саме наші, як то кажуть, земляки, студентський такий молодіжний театр «Муравейник» на минулому нашому фестивалі «Імпреза над латерицею» в Мукачево виборов гран-прі. Там була шалена конкуренція. Вони були перші. Перші з перших. Там була шалена конкуренція. Ніхто насправді, знаєте, як, ну, в спорті не спорті, але ніхто не ставив на нікому невідомий провінційний театр з Дніпропетровської області, тому що були кияни, франківці, львів'яни. Але по, ну, таким, в принципі, навіть незаперечним думкам журі, гран-прі обрав «Муравейник». От тепер ми чекаємо. Я не бачила тієї вистави, яку зараз представляє «Муравейник». От будемо дивитися. Це завжди інтрига, завжди цікаво. Так що наші земляки, да, поки виборюють гран-прі там, от покажуть нам свою творчість тут. На своїй землі. Дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, хто ж буде в журі цього фестивалю? Хто буде Гарне оцінювати питання. Майстерність?
була у нас велика конкуренція з цього приводу, ми багато спілкувалися і, мабуть, пані Ольга, вам треба відповісти на це питання, тому що остаточне рішення було за вами все ж таки. Тобто да. багато бажаючих було бути Знаєте, ми досить відповідально дійсно підходили до цього питання, тому що з одного боку оцінювати дитячу аматорську творчість ми не можемо з позиції суто професійної режисури. Так, да? Треба враховувати і моменти педагогічні, моменти там пов'язані з віковими особливостями дітей. Абсолютно, так. Тому, звичайно, що наш регіон це має свої театральні потужні традиції. Звичайно, що колектив Драмікома має і народних заслужених артистів, які би із задоволенням би посиділи. Але ми вирішили таким чином, що театр Драміком в журі представляє молода артистка Людмила Журавель. Яка, до речі, мала і сама роботу в аматорських театрах, тобто вона знає цю специфіку. Да, тепер з іншого боку. От, да. Це акторка театру Драмікома. Так. Да. Ми запросили Валентина Фетісова, директора театру «Ляльок», людину, яка теж дуже багато всього знає саме про специфіку дитячих вистав. Ми запросили до складу журі якраз і режисера Оксану Рудковську, це директорка Палацу студентів, режисер, людина, за плечима якої дуже багато фестивалів, саме «Рампа». Пам'ятаєте, що був такий дуже класний театральний проект, до речі, на сцені вашого театру. Ми запросили викладачів нашого фахового театрального коледжу, тому що це фаховий навчальний заклад. Ну і от в такому гарному товаристві, я думаю, що ми проведемо ці такі напружені дні. Напружені, да. Звичайно. Да. Але такі, всі готові, всі з задоволенням завтра починають роботу. Розкажіть ще, будь ласка, Ольга чи Сергій, які номінації будуть на конкурсах фестивалю? Пані Ольга, це вам теж, мабуть, я думаю, більше, традиційно будемо, звичайно, як на всіх вже таких серйозних, поважних фестивалях визначати краща акторка, кращий актор першого і другого плану. Не знаю, чи можемо ми відкрити невеличку таємницю, що в нас буде. Я думаю, ви скажіть, а потім я вже скажу про цю. Да. Спочатку така професійна, суто така. Тобто професійна – це перший кращий актор, краща акторка першого і другого плану. Кожна вистава, оскільки, повторюю, вона представлена в різних номінаціях, і за жанрами, і за віком, вона буде мати свою окрему номінацію. Тобто за кращу сценографію, за краще музичне оформлення, за кращий акторський ансамбль. Це вже буде вирішувати журі. І, звичайно, за багатьма критеріями буде обраний гран-прі фестивалю. Ну і спеціальний приз, який затвердив, скажімо так, голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Це від його була ініціатива така, да, що найкращому актору або актрисі, ми ще не знаємо цього, це ще загадка для всіх нас. Від нього буде такий спеціальний приз. Саме за особисті якості, саме за яскравість, за таку харизму, акторську обдарованість. Да. От будемо, це теж таке, я впевнений, що це, можливо, найважча історія, тому що як можна вибрати серед 450 десь, до речі, учасників фестивалю, от 450 дітей, як можна і вибрати? Всі будуть виходити да, на як можна вибрати найталановитішу? Ну, будуть якось журі, це їх така місія. Ми підключаємо Інстаграм, підключаємо Глядацького. Голосування, да, можливо, тобто щось будемо ваші так. Ваші відгуки, нам дуже важливо от, відстежити той фідбек, який буде. Да? Тому долучайтеся. Ми от зараз в програмках, в запрошеннях, які залишаємо, за QR-кодами можна заходити на наші всі сторінки. Да. Сторінки. А розкажіть, як називаються сторінки, як вас знайти? Да, як так і називається імпреза, імпреза над Дніпром. Да, будь ласка, заходьте, дивіться. Інстаграм, Фейсбук. Да, будь ласка. У нас на всіх ресурсах наших Драмікому є теж посилання на сайті у розділі «Афіша». Є вже це міроприємство, як міроприємство. Да, на телеграм-каналі, усіх, будь ласка, всіх соцмережах ми є. Тому долучайтеся. І, до речі, я хотів сказати, що у нас ще буде свій дитячий прес-центр. Да.
Це теж так цікаво. Журналісти юні, які будуть теж брати інтерв'ю, да, спілкуватися. Так, ви долучили в ролі журналістів. Чи це будуть ось ці актори, які приїдуть на фестиваль? Ні-ні-ні, ну вибачте, у нас все професійно. Справу, вони свою справу роблять, їхнє діло грати на сцені. У нас є, і мені дуже це приємно, саме як я викладачу факультету систем та засобів масової комунікації, які готує майбутніх журналістів. В нас є декілька студій в нашому місті юних журналістів, які теж пробують себе в цій спеціальності, тобто наші учасники пробують себе в акторській спеціальності. Да, журналісти в цьому. Ми якраз напередодні, знаєте, літа, по закінченню шкільного року, от хочемо дітям запропонувати себе реалізувати в тих професіях, в тих справах, якими займалися протягом навчального року. Да? Тому що все ж таки неформальна освіта, освіта, яку діти отримують через мистецтво, через творчість, це набагато ефективніше, ніж щось там... зазубрювати. Саме емоція, саме спілкування – це дуже важливо. Тим більше, що сьогодні в умовах карантинних обмежень, коли ми всі з вами позбавлені таких активних спілкувань, але, вибачте, діти це і спілкування – це, як для мене, це єдина історія, тому що саме в спілкуванні є розвиток, саме в обміну є розвиток. Тому комп'ютери – це добре, мобільні – це добре, а театр – це ще краще. Ми навіть не розглядали з Сергієм Володимировичем ідею, яка зараз дуже популярна – це онлайн-фестивалів. Тому що мистецтво театру передати через плівки, які до тебе надходять, і якесь там журі щось сидить вдома в комп'ютерах дивиться, це, як на мене, профанація фестивальної ідеї взагалі. Ми витримали, дочекалися, дякувати Богу, часів, коли ми вийшли в зону, яка дозволяє, звичайно, з обмеженнями, звичайно, з дотриманням, але живе спілкування, жива творчість, живі очі дітей. І ми цього чекаємо. Я хочу сказати, що там Сергій Володимирович говорив, що такі останні напружені дні були, там безсоння, нервів. Коли, я просто знаю по собі, що коли ми завтра зустрінемо перших дітей... Воно як рукою зніметься, безсоння. Як рукою, втома від їди на задній. А по-друге, ми зрозуміємо, що наша робота, відповідальна, важка. Але, повірте, це ніщо в порівнянні з тією роботою, яку проводять самі педагоги, самі режисери саме цих дитячих театрів. Да? Тому що от як їм замотивувати тих дітей? Да? Бо це ж не актори, які на зарплаті. Вони сьогодні прийшли, завтра не захотіли. Абсолютно. Так. Але вони працюють так, з такою відповідальністю, з таким розумінням, що завтра, вийдучи на сцену, вони несуть в собі мистецтво. Я завжди захоплююсь. Я не знаю, я завжди, коли я сиджу на виставах, думаю, Боже, ми як то кажуть, ми граємось в порівнянні з тим, як роблять ці люди. Що відбувається там. І що показують потім на виставах ці діти, з якими займались. Це дуже цікаво. Тому радимо, до речі, я не знаю, там, здається, на 31 вже реєстрацію ми зупинили, але ми на сайті, у нас на 28 ще, мені здається, є там момент такий і можливість. Ми відкрили на нашому сайті реєстрацію безкоштовну, тобто зареєструвавшись, ви можете отримати безкоштовний квиток на цей захід. 31-ше вже все точно, стоп, а 28-ме, мені здається, ще там є, якщо хто зараз нас дивиться. Тобто Дніпрянам ще можна приєднати. Можна ще встигнути, але шансів. Прибнути в останній вагон. Ну і 29-30 на Палац студентів ще трішечки є. Тобто треба заходити на сайт. Так, реєструватися і через реєстрацію ви отримаєте підтвердження щодо... І так само нам потім буде важливо теж через ваш сайт, так, Сергій Володимирович, і через наші соцмережі отримувати ваші відгуки, ваші побажання, в якому напрямку нам розвиватися, що можливо змінити трошки в форматі, а що додати. Тому що будь-який фестиваль, він живий тоді, коли він змінюється, коли він набуває якихось нових рис. От зараз ми запропонували такий формат на двох площадках міста. Вже трьох фактично, якщо говорити про Равлик, то все, в принципі, вже три формації. Можливо, на наступний рік ми придумаємо щось ще і будемо від вас чекати і ваших думок, побажань, тому що це спільна справа.
Окрім конкурсного перегляду вистав, програма фестивалю, виявляється, передбачає насичену екскурсійну програму найвизначнішими куточками Дніпропетровщини, не лише Дніпра, я так розумію. Розкажіть про це, що планується, ще майстер-класи, спілкування. Да. В рамках фестивалю в нас пройде театралізована екскурсія палацом студентів. Бо це перша кам'яна будівля Катеринослава, це, власне, те, з чого почався Катеринослав. В нас є спеціальні призи від партнерів фестиваля. Діти запрошуються безкоштовно до ландшафтного парку Світлани Кульбашної. Діти запрошуються до музею дитинства та музею машини часу. З Михайло Прудніковим у нас теж така є співпраця. Діти запрошуються до музею історії Дніпра, до нашого планетарію. А знову ж таки, ми мріємо і спробуємо це втілити обов'язково в наступному році. Трішечки, звичайно, нам зараз заважають і карантинні обмеження, і обмаль часу. Звичайно, щоб ми би хотіли дітей, тих, які приїжджають до нас з інших регіонів, повести і на такі наші знакові локації, як Петриківка, і як наші козацькі всі місця. Будемо про це думати, будемо про це заздалегідь планувати, є куди розвиватися. Плануємо наступного року долучити і Капулівку, і парк Мазалєвського на Нікопольщині. Ми над цим працюємо. Але на сьогодні ви теж розказали таку кількість місць, що, я думаю, буде дуже цікаво дітям отримати досвід і піти подивитись Дніпропетровщину, трошки зазирнути за її лаштунки. А скажіть, будь ласка, от давайте ще раз ми запросимо дніпрян на цей фестиваль, скажемо, де можна ще останні квиточки знайти, і покажемо от саме листівку фестивалю. Давайте там, листівку. А де у нас? Де програма? Так, ви показуєте. Отак, да? Це є, показуєте таке обличчя, да? Власне, партнери тут, всі, хто задіяний, всі, хто у нас приймає участь. Ось саме програма. Фестиваль починається 28 завтра, травня. Завтра вже 28 травня об 11:00, перша вистава, відкриття. Далі 29-30 палац студентів, там найнасиченіші дні. І 31-го вже закриття, теж у нас в театрі, фінал, моновистава буде, підведення підсумків. Зазвичай вистави будуть проходити в денний час? Так, об 11:00 початок, що стосується цих днів. Ми дивилися по формату, більш молодіжні вистави муравейника, масок, вони більш вечірній час. Але 18:30 найпізніше. Остання вистава в нас 18:30, бо, знаєте, ми хочемо дотриматися і взагалі здорового глузду. Я не розумію там деяких фестивалів, де там діти починають виходити на сцену в 11:30 ночі. Це ж таки, діти, їм треба відпочити, оскільки фестивалі не одноденні. Тому, запросити, будь ласка, долучайтеся. Будь ласка, на жаль, ми вже з 31-го не можемо вас запросити, тому що всі місця вже зайняті. Вибачте, будь ласка, але 28-го ще може хтось встигнути. А головне, що я хочу сказати, щоб ви слідкували і також допомогли в якійсь мірі, скажімо, там ініціативою своєю, порадами, фідбеком стосовно того, щоб цей фестиваль жив. І в наступному році вже в нас буде більше часу заздалегідь. Ми будемо продумувати ситуацію розповсюдження фестивалю на різні локації одночасно. І я впевнений, і тоді ми будемо мати змогу вже прийняти більше гостей, більше друзів, більше шанувальників, більше глядачів. Ну це вже буде на наступний рік. А перший вже рік, можливо, наш фестиваль дасть імпульс зародженню нових театральних колективів в Дніпрі. Бо інколи, знаєте, от така історія в нас була в Мукачево, що з'явився фестиваль 5 років тому. А потім почали з'являтися театри, і нам говорити про те, що от ми побачили, як це круто, коли приїздять колективи, і ми подумали, а чого запалили. І от в цьому і є цей ланцюг натхнення, коли одна подія потім впливає на іншу. Абсолютно, так.
І на наступний рік, до речі, я хочу трішечки так, да, можна ж завісу прикрити, що ми хочемо запросити, і я думаю, в нас це вдасться, да, я думаю, що все буде добре на наступному році, наших гостей з Івано-Франківська, да, дитячі колективи з Мукачева, тож, да, щоб це таке все. І ми туди поїдемо, наші переможці. Тобто от ми вбачаємо в цьому саме такий обмін між регіонами, між областями, досвідом, да, дитячими енергіями і запалами такими. Сергій, Ольго, дякую вам, що ви сьогодні прийшли і розповіли про фестиваль, який починається вже завтра. Фестиваль дитячих театрів «Імпреза над Дніпром». Бажаю успішної реалізації і гарного фестивалю. Дякую за підтримку, чекаємо вас, ваших журналістів. Дякую. Да. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!